я хочу нагадати, що він є різний, є управлінський, є бухгалтерський, є фінансовий та є управлінський. Його можна провести швидко. Аудит бухгалтерський, фінансовий не відбувається так, як би ми того хотіли. На сьогоднішній день вже проведений аудит на спецконцентрації. Він є на сайті. Ви, в принципі, зможете ознайомитися. Зараз проходить аудит на підприємстві «Міськше». На черзі теж всі підприємства, які є в 60, ми обов'язково до кінця року зробимо аудити на всіх.